Двоє миколаївських спортсменів у складі національної збірної команди України з тхеквондо взяли участь у чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся в іспанському місті Марінадор. Вперше спортсмен із Миколаєва здобув золоту медаль. У минулому році друге місце здобула Просвітаєва Віра. От тут ми здобули золоту медаль. Мирзоєв Сімур здобув перше золото на чемпіонаті Європи серед юнаків. Я перший раз в збірній команді серед кадетів і перший раз я перший раз у збірній команді серед кадетів і перший раз зайняв перше місце. Кожен із п'яти боїв для мене був дуже важким. З них три бої я виграв достроково. Я дуже задоволений. Дякую тренеру за своє досягнення, що я здобув перше місце, і дякую батькам. Взагалі збірна команда України здобула друге командне місце. Це вперше в історії Федерації України. Також в Іспанії відбувся клубний чемпіонат Європи з тхеквондо. Спортсмени з Миколаєва здобули золото та бронзу. Я перший раз виступив на чемпіонаті Європи клубному серед кадетів і посів перше місце. Дуже сильні суперники були. Із п'яти боїв чотири я виграв достроково. Бої були дуже складними, я дрався 4 бої. Бої були дуже важкі. Один бій провів з італійцем і три з іспанцями. Найскладнішим був перший поєдинок, тому що було досить незвично. 2 раунди по 2 хвилини. В Іспанії дуже сподобалося. Тренери всі дуже добрі, знаходили спільну мову зі спортсменами з інших країн. Змагання, які відбуваються за кордоном, об'єднують спортсменів зі всієї України. 7 грудня в Києві нагородили подяками Міністерства освіти і науки України переможців та призерів Всесвітньої гімназіади, що відбулася в Марокко. І також наша спортсменка Коптєва Єлизавета здобула там 2-е місце, серебряну нагороду, і була нагороджена грамотою, почесною грамотою від Міністерства освіти. Спочатку, коли ми приїхали у Марокко, всі говорили, приїхала Росія, Росія, всі називали нас Росією. А коли ми зайняли перше командне місце серед всіх видів спорту, то всі починали нас помічати, говорили Україна, о, це Україна, велика держава. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.